Чоловік застукав жінку із кумом в траві, та ломакою товстою кума бах по голові. «Калавур!» – жінка гукає, зживає людей. «Не вбивай! Не вбивай, бо він же батько твоїх двох дітей!» По вулиці іде дівка, стегнами колише. Дід підморгує до баби: «Глянь, не йде, а пише!» Баба глянула сердито, геч, як розмічтався. «Нехай дівка собі пише, а ти вже списався!»